Його пісні звучать по всьому пострадянському простору. Уродженець Черкас Олег Вінник став відомим співцем романтики, а його творчість – популярною далеко за межами нашої держави. Варто й говорити, глядацька зала театру імені Щепкіна ледве змогла вмістити бажаючих насолодитися живим звуком і душевністю Олега, котрого називають «Щастя», не лише за назвою відомої пісні. Наш любимий співець, композитор, ми його вважаємо, сім'я, наші родственники, знайомі. Буквально все подобається. Стихи його, голос його, пісні його і все його творчество. Да. Він дуже близько до публіки, дуже радушний. Дуже такий заводний, популярний артист. Хорошие песни, романтические в них, душевные есть. Голос, звичайно, дуже подобається, його пісні. Вони дуже щирі, веселі і чудово піднімають наш настрій. Пісні твої зі смислом, про життя. Це теж через те, що пройшов чоловік. Тобто, коли він чує, він це поє, він це пише. Хочу доспівати пісню в світлу пам'ять тим людям, котрі загинули в ці нікому не зрозумілі війні. Голубе сиві. Сумський шоу-дует «Віва» зустрічають не менш гаряче. Відомі композиції під майстерну гру баяністів полюбилися городянам вже давно. Тандем Олександра Алфьорова та Олега Подольського існує 10 років. За цей час виступали на престижних фестивалях «Слов'янський базар», «Південні ночі Сочі», були учасниками вікторини «Ізмайловський парк» у Москві. Победители 5 международных и разного уровня конкурсов, фестивалей, они входят в пятерку лучших шоу-дуэтов Европы. Они стали первыми в конкурсе баянистов, и не только первыми, они стали победителями и принесли в Украину гран-при. У 2011 році удостоїлися звання заслужених артистів України. Пытаемся идти как бы в ногу со временем и искать музыку, которая интересна людям, которая людям нравится, которая делает для людей хорошее настроение, позитив. Публика всегда у нас в Сумах очень отзывчивая, очень хорошо, что ходят на концерты, хотя в сложное время для Украины, но тем не менее, знаете, хорошо, что есть какая-то небольшая отдушина. За півгодини концерту публіці вже не сила всидіти на місцях. А отже, свято позитиву вдалося. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ.